Зараз до нашого ефіру долучається Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вітаю вас, добрий вечір. Да, доброго вечора. Отже, Росія говорить про перемир'я, ясна річ, що вона бреше. А чого насправді хоче? Росія хоче оперативну паузу, перше. Друге, ну, для того, щоб можна було внести корективи в той тип війни, який вона веде проти України, тому що з військової точки зору вона просто цю війну програє. Сьогодні єдиний джокер, який вони використовують, це крилаті ракети по об'єктах критичної інфраструктури. Все інше вони не вміють робити і програють. І, безумовно, їм потрібен час для того, щоб якось внести в це корективи. Це перше. Друга складова – вони хочуть отримати можливість повпливати на суспільну думку в інших країнах для того, щоб довести, що типа війна, дивіться, це дуже складно, ви втрачаєте гроші на цьому, у вас там зростають ціни, вам тяжко, давайте будемо разом з нами тиснути на Україну, щоб вони погодились або на переговорний процес на наших умовах, або, як мінімум, ви перестанете їм давати зброю, тоді ми дотиснемо Україну як таку. І нарешті третє, вони ж не хочуть програвати, тому що це виглядає досить дивно, вони ж 20 років доводили, що крім цієї країни, інші нічого не варті, і вони з фізичної точки зору можуть диктувати будь-які умови будь-кому. Сьогодні це, очевидно, не так. І тому вони хочуть хоча б щось зафіксувати за собою. Тобто, отримати можливість зафіксувати певну кількість територій, наприклад. Тому що, дивіться, вони ж внесли це на псевдореферендумах в свою конституцію. Це виглядало дивно для всіх, бо це абсолютно якесь безумство. У вас йде війна там, а ви вже проводите щось начебто юридичне і вносите це в свою конституцію, як в свої території. Тобто, звичайна окупація, звичайне захоплення чужої території в рамках війни ви видаєте за те, що ви маєте право це зробити. І вони сьогодні втрачають ці території. От все, що вони внесли, вони сьогодні втрачають. І, безумовно, вони хочуть якось пригальмувати цей процес. Тому мотиви очевидні, і для нас вони всі невигідні. Пане Михайло, от останнім часом ми бачимо цілу хвилю прогнозів щодо закінчення війни. Свої передбачення публікують там, я не знаю, чи не всі експерти. І навіть глава Головного управління розвідки. І от заступник міністра оборони Володимир Гаврилов 3 дні тому розказав про закінчення війни до весни і про звільнення Криму до грудня наступного року. Як би ви прокоментували такий вал прогнозів, ну і їхню точність, якщо можна? Ну, ми ж дійсно маємо позитивну динаміку військових дій, і тому прогнози це нормально, бо вони мають дати нам надію на те, що ця війна не безкінечна, і вона не буде там, як хтось пророкував, йти роками. Ні. Є ресурсне виснаження в Російської Федерації, є абсолютно чіткий санкційний тиск, є абсолютно стійка військова неспроможність Росії, яку вони не можуть компенсувати навіть мобілізацією чи переводом своєї економіки на військові рейки. Тобто є об'єктивна логіка воєнного процесу. І в рамках цієї логіки Україна демонструє, по-перше, абсолютно інший підхід до війни як такої. Друге, Україна демонструє абсолютно велику вольову тенденцію до того, що ми маємо звільнити свої території, на відміну, знову ж таки, від повністю деморалізованої російської армії. Третє, очевидно, що сьогодні на території Росії відбуваються панічні процеси, коли вони починають будувати елементи оборони вже в глибокому тилу своєму. Тобто, і четверте, інформаційно вони знаходяться сьогодні в такому істеричному стані, пояснюючи, що дивіться, ми тимчасово від'ємно наступаємо, тобто відходимо з тієї чи іншої території, і цей процес ми можемо зупинити, але для цього треба, щоб ми зробили те-то і те-то. Тобто, Росія відчуває можливість свого програшу. Крім того, це відчувають і наші західні партнери. Тому вони, як ви говорили на початку репортажу, вони достатньо обережно коментують все, що стосується так званого дипломатичного переговорного процесу. Вони говорять, що єдиним суб'єктом, який буде говорити про мандат переговорного процесу, є саме Україна. І саме український президент формує порядок денний сьогодні. Тому, дивіться, виходячи з логіки, з математики, з психології війни, дійсно процеси можуть бути дуже і дуже швидкими. І звільнення наших територій може бути дуже швидким. Але все ж таки, я хочу, щоб ви розуміли, експерти експертами, безумовно, прогностично важливо оцінювати, що буде далі в рамках війни, але між тим, крім Генерального штабу і крім ставки Верховного Головнокомандувача, чітку картинку того, як ми будемо звільняти свою територію, сьогодні ніхто не бачить.
повному обсязі. Тому чекайте офіційні заяви щодо того, як буде йти операція з контрнаступу. Абсолютно. Особисто моє ставлення це доволі скептичне до прогнозів. Менше з тим, а що потрібно зараз Україні для перемоги? Чого, можливо, не вистачає? Які, можливо, чинники нас стримують? То, в принципі, є декілька параметрів, які є не те, що стримуючими, да, а просто вони мають поступово змінюватись. Ключовий з них, це буде парадоксально, що я скажу, це віра в те, що Україна має перемогти в цій війні, якою мають заразитись саме наші західні партнери. Вони досі вважають, що Росія – це держава, яку треба боятись. Не в такому обсязі, як це було до війни чи в перші місяці війни, але все ж таки певні наслідки оцієї філософії, що Росія – це країна-монстр, яку треба боятись, і тому треба якось обережно ставитись до фіналу війни, вона ще в певних колах, політичних колах домінує. Тому якщо оця вже точка зору повністю зміниться, тоді, безумовно, ми отримуємо і пришвидшене постачання зброї, і отримуємо більш жорстку інформаційну стратегію по відношенню до Російської Федерації. Це перша складова. Друга складова – це дуже тяжкі переговорні процеси, на які впливають багато чинників. Але між тим ці переговорні процеси чітко показують, що немає жодної тенденції на те, що допомога Україні буде зменшення. Я маю на увазі, перш за все, військова допомога. Ми розуміємо, що це логістично складно постачати такий обсяг зброї, але між тим партнери чітко розуміють, що треба Україні до кінця надавати цю зброю. Знову ж таки, і тут є один чинник, який трошки пригальмовує процес деокупації, це саме логістичне постачання зброї. Да? Ви розумієте, який обсяг? Інтенсивність війни дуже велика. 60 тисяч обстрілів щоденно по нашим позиціям. І безумовно, обсяг зброї, яку ми маємо отримати, в тому числі снарядів певних тяжких калібрів, дуже величезна. А це логістично трошки складновато зробити так, щоб сьогодні на сьогодні було. Тому ми маємо трошки пригальмований процес. Але я думаю, що ми з цим справимось. Пане Михайло, я би хотів, щоб ви ще прокоментували от таке. От, ну, ви знаєте, точно популярну доволі давно тезу «Поразка РФ у війні призведе до падіння режиму, як це бувало в історії». От зараз, після низки великих поразок РФ в Україні, якою ви бачите ну, внутрішню ситуацію в російській владі? В російській владі ситуація достатньо непроста. Там з'явились нові фігуранти, які активно атакують, скажімо так, ідола, який довгий час домінував в політичному просторі одноосібно, пана Путіна. Ми говоримо і про Пригожина, і про Патрушева, і про інших осіб, таких як Кирієнко, наприклад, які поступово на себе беруть ініціативу і говорять якісь речі, які є не такими радикальними, наприклад, як це говорить пан Путін, чи навпаки, менш радикальними, чи більш радикальними, таке інше. Але між тим, давайте про інше. В російській еліті однозначно буде розкол. Це перше. Друге. Російська Федерація обов'язково пройде через внутрішню політичну трансформацію. Інакше ніяк. Вона програє війну і буде змушена йти на оновлення своєї політичної еліти. Це друге. Третя складова. Немає жодного сумніву в тому, що трансформація Російської Федерації не призведе до якихось там фатальних наслідків з точки зору, наприклад, неконтроля над арсеналами зброї. Ні, це такі страхи, які існують там 10-15 років, я маю на увазі в західних елітах, знову ж таки, які говорять, давайте там обережно ставитись до того, що буде відбуватись з Російською Федерацією, тому що вони втратять контроль над своєю і територією, і арсеналами зброї. Ні, так не буде. Буде йти просто процес внутрішнього конфлікту і заміни політичної еліти. І найбільш токсичні персонажі, вони зникнуть просто з впливової частки політичного процесу в Російській Федерації. Тому я очікую напружені конфлікти, я очікую втрату впливів паном Путіним, а воно вже відбувається. Я очікую зміну ключових спікерів в російській політичній еліті. І ми очікуємо, безумовно, процес внутрішнього діалогу про те, як їм вийти з цієї війни, щоб не втратити остаточно російську державність як таку. Оце ключовий порядок денний, який буде жити Російська Федерація буквально вже там через місяць, через два і так далі.
Пане Михайло, і дуже прошу, якщо можна, дуже коротко, але дуже важливо. Європарламент завтра голосуватиме за визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Як гадаєте, проголосують наші партнери це перше? Хто може саботувати? Що це означатиме для Москви? Нещодавно ж уже голосували такі самі в Пар'є, в Асамблеї НАТО. І що? Ну, деякі країни з таким тавром партнери... живуть там по 40 років, да? Правильно, партнери приймуть рішення абсолютно проукраїнське, тобто Росія буде названа країною терористом, це важливо. Друге, це репутаційно вкрай негативно буде відображатись на Російській Федерації, бо така країна, яка є країною терористом, не зможе бути спонсором, наприклад, культурних заходів, спортивних заходів, політичних заходів. А для Росії це ключовий інструмент впливу на чужі еліти. Вони постійно були спонсори там якихось міжнародних федерацій, таке інше. Цього не буде. Далі, це буде маркером для інших держав, що з країною-терористом репутаційно взагалі не треба мати ніяких відношень. І це буде стосуватись не тільки Європи, а й інші регіони. А хто підтримує, а не підтримує цю позицію, ну, безумовно, ви ж знаєте, в Європі так не так багато країн, які можуть або утриматись, або проголосувати проти резолюції. Але таких країн дуже мало, і це не повпливає на результат голосування і Європарламенту. І, в принципі, це буде такий процес, який буде йти на всіх міжнародних майданчиках з точки зору правильної юридичної дефініції щодо Російської Федерації. Це країна, терорист чи спонсор тероризму. Пане Михайло, дуже вам дякую. Це Михайло Подоляк у нас на зв'язку був, радник керівника Офісу Президента. Дякую вам. Гарного вечора. Дякую.